Доброго вечора. Сьогодні середа, 9 лютого, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина». Сьогодні у випуску. Розпочне вісник брифінг заступника голови Київської обласної державної адміністрації Олега Туркунова щодо ситуації в області в зв'язку із захворюванням на коронавірус та вакцинальної кампанії. 4 лютого, в день відкриття Олімпіади 2022 в Пекіні, в нашому місті було урочисто піднято олімпійський прапор. Про перебіг вакцинальної кампанії в громаді та про проблеми, які турбують сьогодні медиків, в нашому інтерв'ю з генеральним директором КНП «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяною Войтюк. На нещодавно проведеному засіданні виконкому Миронівської міської ради були заслухані питання, що стосується захисту прав дитини. В читальній залі Миронівської базової бібліотеки діє творча виставка вишивок миронівчанки Наталії Дудченко. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально далі у випуску. Розпочне вісник брифінг заступника голови Київської обласної державної адміністрації Олега Туркунова щодо ситуації в області в зв'язку із захворюванням на коронавірус та вакцинальної кампанії. Доброго дня усім. Окреслю епідемічну ситуацію на Київщині, тому що кількість нових випадків захворювань на коронавірус серед жителів пристолічного регіону знову стрімко збільшується. А також зупнусь на не менш важливій темі – це вакцинація. Але не лише проти коронавірусу, але й проти поліоміеліту. Тож почнемо. За минулу добу на коронавірус захворів 1551 житель області. Серед хворих – 177 дітей. На жаль, є летальні випадки. Через ускладнення ще 8 осіб померли. Одужали від хвороби 381 людина. Хвороба далеко не усіх протікає легко. У невакцинованих людей, за даними медиків, часто спостерігаються вкрай важкі наслідки. Саме тому багато людей потребують кваліфікованої медичної підтримки. Зараз на стаціонарному лікуванні в медзакладах Київщини перебувають 1082 людини. З них 794 особи на кисні, а ще 24 особи знаходяться на апаратах ШВЛ. Загальна завантаженість інфекційних ліжок складає 47%. Завантаженість ліжок із киснем – 47%. Тепер перейду до того, як уберегти себе від коронавірусу. Неодноразово говорив про те, що захистити себе від важких наслідків хвороби можна лише за допомогою вакцинації. І найголовніше, ми створили на Київщині всі умови для того, щоб жителі регіону було комфортно отримати щеплення. Для цього розгорнули щороку мережу локацій. Відтак у нас продовжують функціонувати 33 центри та 207 пунктів щеплень. Паралельно працюють 60 мобільних бригад, які проводять вакцинацію у віддалених населених пунктах. Завдяки цьому жителі сільської місцевості, а також люди, які не можуть самостійно дістатись до пункту вакцинації, мають можливість імунізуватись від ковіду. Тепер про результати вакцинації. Тільки за минулу добу щеплення в нас отримали 3185 людей. Загалом із початку вакцинальної кампанії 868 732 жителі Київщини. Серед них 830 тисяч людей пройшли повний курс вакцинації. Також у нас є багато тих, хто вже отримав третю бустерну дозу вакцини проти коронавірусу. Таких у нас майже 22 тисячі. Щодо роботи мобільних бригад, про які я згадував вище. За минулий тиждень вони вакцинували 2470 людей. За цей тиждень зроблено 1404 щеплення. Підкреслю, важко переносить коронавірус саме невакциновані, тому закликаю свідомо поставитись до свого здоров'я і зробити щеплення. А тим часом я хочу звернути увагу жителів Київщини на ще одну страшну хворобу – поліо, поліоміеліт. Особливо це стосується батьків дітей до 6 років. Вони мають розуміти, що це страшне захворювання, ліків для якого не існує. Поліо може спричиняти невиліковний параліч і особливо вразливі до цієї хвороби діти до 6 років. Поясню, що хворобу
викликають поліовіруси, що потрапляють до організму зазвичай через немиті руки та іноді через брудну воду. Вражаючи нервову систему людини, поліовірус може призвести до незворотніх рухових розладів та наявність смерті людини протягом кількох годин. Підкреслю ще раз, ліків проти поліо не існує. Єдиним захистом є вакцинація. В Україні вакцинація проти поліомієліту входить у перелік обов'язкових гарантованих державою щеплень, які можна зробити у державних поліклініках безкоштовно відповідно до календаря щеплень. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, дитина має отримати 6 доз вакцини. 2 місяці, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років і 14 років. Вакцини, які наразі використовують державні та приватні клініки, зареєстровані, сертифіковані і дозволені для використання в Україні. При цьому зауважу, що з 1 лютого в Україні, у тому числі на Київщині, стартував перший етап реагування на спалах поліо щеплення вакциною для дітей від 6 місяців до 6 років, які мають порушення національного календаря профілактичних щеплень або нещеплені. Другий етап відбуватиметься навесні. Він буде стосуватись дітей від до 6 років, незалежно від вакцинального статусу. Тепер зупинюсь на тому, які наслідки може мати хвороба. Поліовірус поширюється непомітно і швидко через відсутність будь-яких ознак захворювання у більшості носіїв, створюючи загрозу невиліковного паралічу, а іноді й смерті для величезної кількості невакцинованих дітей і навіть дорослих. Тож, якщо у вашої дитини тягне руку або вона не встає на ніжку, негайно звертайтесь до вашого лікаря. Параліч може вразити ноги, руки, плечі, груди, живіт, обличчя. Ураження дихальних м'язів часто призводить до смерті. При одужанні після поліо функція вражених хворобою нервів і м'язів не відновлюється. Також поліо може призвести до смерті. Згідно з статистикою, 5-10% дітей помирає через те, що параліч вразив саме дихальні м'язи. Врятувати та підтримувати життя в таких випадках можливо, лише штучно підтримуючи процес дихання. Тож закликаю батьків перевірити вакцинальний статус своїх дітей і вчасно щепити їх від поліо відповідно до національного календаря. Якщо дитина з якихось причин пропустила щеплення, важливо якнайшвидше надолужити їх. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря або педіатра. На цьому все. Минулого четверга, 4 лютого, на центральній площі нашого міста відбулося урочисте підняття олімпійського прапора на честь зимових 24-х Олімпійських ігор 2022, які стартували саме цього дня і будуть тривати до 20 лютого в китайській столиці Пекін. Мета свята Олімпійського прапора – розвиток олімпійського руху в Україні, сприяння вихованню почуття патріотизму, гордості за свою державу, формування позитивного відношення до олімпізму та здорового способу життя, вшанування уславлених особистостей спорту. Учасниками святкового заходу стали керівники громади, організації та установ міста, юні спортсмени Миронівщини, тренери. Право підняти державний прапор України та олімпійський прапор було надано чемпіону України з греко-римської боротьби Артуру Гербичу, срібному призеру України з греко-римської боротьби Артьому Ковальову, чемпіонці світу з ММА Анастасії Голінко, чемпіону міжнародного турніру в Києві, присвяченому воїнам АТО, чемпіону всеукраїнських турнірів в Маріуполі та Харкові Михайлу Мілєвському. До учасників зібрання звернувся перший заступник міського голови Олександр Шпиль. Доброго дня, шановні присутні.
Всі ми сьогодні зібралися на центральній площі міста в честь відкриття 24-х Олімпійських ігор, які вже стартували, але ще не відкрилися у Пекіні. Та, на жаль, коронавірусна інфекція носить корективи. І ми не можемо розраховувати на наших двох спортсменів з фігурного катання та біатлону. Проте зберігаємо прекрасні шанси на медалі в біатлоні, в скелетоні, в шорт-треці та акробатиці. Нам є чим пишатися, адже наш миронівчанин Сергій Матвієв є срібним призером Олімпійських ігор в Сіднеї, в австралійському Сіднеї в 2000 році. І дивлячись на наших юних спортсменів, я вірю, що не одна олімпійська нагорода повернеться в наш рідний край. І це є апогеєм для кожного спортсмена. Тому здоров'я, достатку, благополуччя і успіхів нашій збірній. Дякую. Всього за роки незалежності Україна здобула на зимових іграх 8 медалей: 3 золоті, 1 срібну та 4 бронзові. Побажаємо нашим спортсменам в Пекіні збільшити скарбничку медалей, гідно представити нашу державу. А, як уже сказав Олександр Шпиль, Миронівщині є чим гордитися, бо наш земляк, миронівчанин Сергій Матвієв, став срібним призером Олімпіади в Сіднеї в 2000 році. І ми пропонуємо вашій увазі фрагмент спортивного свята, учасником якого став і наш олімпієць, архівний запис 2000 року. А виявляється, що і чемпіон світу, і світовий рекорд можуть бути родом з нашого рідного краю, можуть бути родом з нашої Миронівки. Ось послухайте, будь ласка, звуковий репортаж із Олімпіади у Сіднеї та фрагмент інтерв'ю з головним тренером збірної України по велоспорту Віктором Осадчим. Та ось те, що прогнозував головний тренер української олімпійської збірної Віктор Осадчий, який казав, що в командній гонці переслідувані на 4 кілометри наші хлопці можуть розраховувати на медалі. І українська четвірка у складі двох Олександрів Феденко та Семененко та двох Сергіїв Матвієва та Чернявського довела, що є однією з кращих у світі. Окрім цього, нашим хлопцям вдалося побути і рекордсменами світу. У півфінальному заїзді українці побили світовий рекорд, який 4 роки тому встановили італійці. Нове українське досягнення 4 хвилини та 830 тисячних секунд. Вони включились в боротьбу на всі 100%, перевищив свої можливості на першій половині дистанції. Тот же Матвеев, допустим, по нему уже давно плачет профессиональная команда, и уже можно было отдать, и нужно было отдать. Но он сейчас лучший в команде, он действительно единственный гонщик, наверное, которого мы, лишившись, потеряем саму команду. Ось таке інтерв'ю, може було погано чути, але я думаю, що ви почули, що тренер сказав, що не дай Бог, команда загубила, вибув із строю Сергій Матвеев, команди не було. Тож давайте уявимо нашу сцену імпровізованою трибуною слави. І звичайно, під ваші бурхливі оплески я запрошую на сцену чемпіона світу, неодноразового призера і переможця етапних кубків світу, учасника Олімпіади у Атланті, срібного призера Олімпіади у Сіднеї Сергія Матвієва. Аплодисменти і всі ці горящі очі, все це для тебе, правда? Тому що ми дуже-дуже раді, ми дуже раді, що ти саме у нас на цьому святі. Я знаю, що у тебе після перемоги у Сіднеї було багато дуже свят. Ну, і мені, і, мабуть, всім присутнім віриться, що це свято для тебе запам'ятається, і воно буде, не дивлячись на нашу холодну температуру, найтеплішим для тебе. А зараз, я думаю, що ми ще сьогодні на протязі вечора будемо говорити багато про твої досягнення. Мені б хотілося зараз, і не думаю, не тільки мені, хотілося б узнати. Відчуває себе Сергій спортивною зіркою, чи ні, Сергій? Та я навіть не знаю. А чому? Чому? Ти думаєш, що в тебе недостатньо досягнень? Чи ти
не на такому рівні живеш, як спортивна зірка. Чи ти взагалі думаєш, що це зайве для тебе? Ну, я думаю, уровень життя у мене не такий уж сильно. А досягнень, по-моєму, є. У тебе достатньо, так? Ну, так. Да. А ти вважаєш, що спортивна зірка повинна хворіти цією зірковою хворобою? Чи ні? Ну, не знаю. Ну, відношення повинно бути... Спортсмен не должен болеть этой болезнью, это точно. Мені та й хотілося почути, Мені здається, ти правий. Відношення до твоїх заслуг і до твоїх перемог, певно, має бути відповідним. Але зіркова хвороба, я думаю, тобі не загрожує. Ну, вже з Миронівкою. Скільки років ти поїхав з Миронівкою? В Бровари ще, так? В Бровари я уїхав в 90-му році вчитися. Ну, вже 10 років є. Ну, а тобі дорогий оцей клаптик землі, на якому ти народився? Миронівка, сама Миронівка. Ти сюди з задоволенням їдеш, чи тобі не дуже цікаво сюди приїжджати? Ні, ну, звісно, мене сюди тягне. А що тягне? Мабуть, так, як і всіх. Тягне те, що ти тут народився, правильно? Так, то, що народився тут. Тут твоя сім'я, правда? Так, сім'я тут наша. І ми думаємо, що це як у кожної людини з Сергієм залишиться назавжди. Бо так і має бути. Це найтепліше і найрідніше місце на всім земній кулі, де б ти не був. Тож віримо, що ще не одного олімпійського чемпіона викликає Миронівська земля. А сьогодні вболіваємо за наших спортсменів і чекаємо з нагородами. Про перебіг вакцинальної кампанії в громаді та що сьогодні найбільше турбує медиків Миронівського центру первинної медико-санітарної допомоги у нашому інтерв'ю з генеральним директором центру Тетяною Войтюк. На сьогоднішній день вакцинальна кампанія проходить і далі беззупинно, без вихідних. Нагадую, всі пункти щеплення працюють і центр вакцинації працює. По Миронівському району першу дозу отримали із 23 тисяч 567 осіб. Це доросла статистика, ви знаєте, що вже розпорядження є Ляшка про щеплення підлітків. Будемо давати статистику і підлітки. Зараз мова йде про доросле населення. То першу дозу отримало 15 тисяч 695 осіб, другу дозу отримали 14 тисяч 179 осіб. Третю дозу отримали 246 осіб. В процентному співвідношенні першу дозу отримало 66,6%, другу дозу отримали 60,16%, третю дозу – це 1% в середньому від населення. Щеплюватися треба, ви знаєте, що це все-таки вас оберігає від реанімаційних відділень, від тяжких перебігів захворювання. І ви повірили і побачили дію цих вакцин. Ні одна вакцина не дає, нагадую, 100% захисту, але легший перебіг захворювання вам гарантується. Не буду казати ні, буду казати і на особистому досвіді. Я і щеплення, я і перехворіла, і я зробила третю дозу, бустерну дозу. Бустерна доза робиться через пів року від останнього щеплення. Це підвищує ваш імунітет і продовжує дію ваших сертифікатів. Додаткова доза робиться через місяць тим хворим, навіть які потребують це з важкими захворюваннями, із онкопатологіями, із імуностатусами. Не бійтеся, приходьте, щеплюйтеся. Вакцини по пунктах щеплення і центрах вакцинації у нас є. Ваше бажання, відмов немає. Будь ласка, приходьте, всіх щепимо. Ваше здоров'я у ваших руках. На рахунок хвилі, яка зараз захлеснула всю Україну, хочу вам сказати, ви тільки що бачили, скільки людей на стоянці, нема де припаркуватися. Ви бачите, скільки людей в коридорах. На сьогоднішній день, хочу вам сказати, у мене 6 лікарів захворіли. Зараз понеділок. Зараз люди без розуміння, що вони хворі і що в мене лікар сидить на прийомі і мала піти 8 годин до закритої лікарняни,
вона ще досі з температурою і просто вже не випускають з кабінету. Це ненормально. І прошу населення з розумінням відноситися до ситуації. Будь ласка, бережіть себе і розумійте, що все записано, бо ми теж люди, ми теж хворіємо. Якщо можна амбулаторно дозвонитися до свого лікаря, слухавку беруть. Не скажу, що 100%, але якщо лікар з температурою, ми теж люди, ми теж маємо серце і теж маємо сили відповідати на дзвінки чи не відповідати. Прийом амбулаторний ведеться по можливості. Кому треба лікарняний, під'їжджайте. І поняття «жива черга» майте витримку. І не кричіть справа-зліва, що ви прийшли в 7 годин. Це неправда. Поліклініка відкривається з 7:30. Тобто, якщо ви хочете отримати допомогу, набирайтеся терпіння. Ми всіх приймемо і надамо допомогу по мірі нашої, яку ми можемо надати. Люди, які звертаються на селі до своїх сімейних лікарів, теж хочу з розумінням, щоб ви почули нас. Зараз прийом в Миронівській амбулаторії відбувається з перекриттям заболівших лікарів за рахунок сільських лікарів. І лікарі не відмовляються від прийома і доїжджають. Прошу витримувати всі карантинні обмеження. Хочу побажати усім здоров'я. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Тетяна Іванівна, хотілося б ще раз, як то кажуть, щоб ви повторили цей алгоритм, коли справді виникає ситуація, що сімейний лікар не в змозі надати допомогу, не відповідає, тому що сам хворий або не може допомогти. Що робити пацієнту, що йому, куди йому звертатися? Більшість пацієнтів таки мають телефон сімейного лікаря. І я 100% знаю, що мої лікарі по мірі можливості таки беруть слухавку і відповідають. Тим більше тим пацієнтам, хто хроніки, хто часто ходить, часто хворіючи. Але коли лікар не може відповісти, напишіть у вайбері. По можливості я знаю, що мої лікарі відповідають. Не панікуйте, віднесіться з розумінням. Всі ми буваємо хворими. І як є бажання брати ту слухавку, коли ти хворий, і як тобі надоїдають дзвінками. Це правда життя. В разі, якщо навіть лікар вам не відписав, різні ситуації виникають. Є телефон регістратури. Телефонуйте на регістратуру. І вже регістратор вам по ситуації виясне, куди ви хочете і який з вами стан. Бо одного бажання «хочу попасти до сімейного лікаря», на жаль, мало. Може, можливо, треба і озвучити проблему, яка у вас виникла, наскільки це терміново. Лікарняний листок, звичайно, заочно ніхто не відкриває. Треба з'явитися до сімейного лікаря, якщо це ковід, треба взяти і швидкий тест, і ПЛР-тест. І швидкий тест, і ПЛР-тест в нашій амбулаторії і в наших амбулаторіях по району. У лікарів усіх сімейних є, і це безкоштовно. Приходьте, будь ласка. Для лікарняного листка треба ПЛР-тест. Ще раз хочу нагадати номер телефону регістратури 5-13-81. Телефонуйте. Якщо не беруть слухавку, не нервуйте, телефонуйте. Регістратор в цей час може через віконечко когось обслуговувати. Регістратор в цей час може взяти драбинку і вилізти, достати карточку з полички. Будь ласка, додзвонюйтеся, не нервуйте. Всі ми люди. На всі ваші дзвінки мій регістратор відповість і скоригує, куди вам іти, на яку годину. Записатися можна не тільки по телефону. Якщо ви самі не можете, є у вас діти, є у вас сусіди. Якщо у вас телефони підтримують сучасний гаджет і є додаток Healthy, він виглядає слідуючим чином. Де можна знайти? Отак він виглядає. Де запитується, ви шукаєте лікаря, ви знаходите свою амбулаторію, знаходите свого лікаря і записуєтесь на прийом. Зараз записи реально червоні, відкриєте додаток.
є телефон, і я озвучую. На сьогоднішній день у мене захворіло 6 лікарів. Ще раз прошу всіх жителів громади з розумінням поставитися до ситуації. Витримуйте всі карантинні норми, і діти хай ваші витримують. На жаль, статистика дітей, які хворіють, теж збільшилася. Бережіть себе і бережіть свої родини і оточуючих. Хотілося почути, яка є статистика по цих тестах? На жаль, кількість захворівших, вона зростає. Якщо на минулому тижні ми відвезли, там, грубо, 276, по-моєму, тестів, половина була з них позитивна, то за минулий тиждень у нас було взято 403 теста, з них 230 позитивних. Це вже більша половина. Більша половина, на жаль. На жаль, так. Ну і от сьогодні ви кажете берегти себе, все. В чому ви ще бачите вихід із цієї ситуації? Повага до себе, повага до лікарів. Дотримуйтесь усіх норм карантинних, користуйтеся масками, антисептиками. Нічого не приховую, я теж хожу в магазин. В будь-який магазин можу зайти, є і на касах, які можуть опустити маски, і є відвідувачі в магазинах, які абсолютно маска на підборідді. Ви можете не мати симптомів, але ви можете переносити хворобу. Це не важко. Якщо ви маєте здоров'я ходити в магазин, то попіклуйтеся про здоров'я оточуючих. Носіть, будь ласка, маски, користуйтеся антисептиками і при перших ознаках це не проблема. Можете звертатися до лікаря, прийти на обстеження. Це може зробити і медсестра лікаря, якщо загружений прийом. Виходьте на зв'язок з своїм сімейним лікарем. Ще кажу, вибачайте, коли лікар вас не може взяти слухавку, на то є причини фізичні. Всі ми хворіємо, бережіть себе і оточуючих. На нещодавно проведеному засіданні виконкому Миронівської міської ради до порядку денного було включено ряд питань, що стосуються прав захисту дітей, і розгляд яких покладено на комісію з питань захисту прав дітей при виконавчому комітеті міської ради. Зі звітом роботи комісії за 2021 рік виступила начальник служби Оксана Бабкіна. При виконавчому комітеті діє комісія з питань захисту прав дитини, якими основними завданнями даної комісії є сприяння забезпечення реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, медицину, соціальний захист та всебічний розвиток. На протязі 2021 року було розглянуто 119 питань, пов'язаних з захистом прав дітей, а саме такі питання, як надано дозволу на відчуження квартири або будинку, в якому проживають малолітні, неповнолітні діти. Це було розглянуто 8 питань про надання дозволу на відчуження майна, житла та земельних ділянок, на ім'я неповнолітніх, малолітніх дітей, 4 питання. Про призначення регламенту побачень батьків з малолітніми дітьми – одне питання. Про призначення опікуна над малолітньою дитиною – 4 питання. Про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній особі – одне питання. Про надання дозволу на відчуження нерухомого майна від імені малолітніх неповнолітніх дітей за згодою матері – 5 питань. Про встановлення піклування над неповнолітньою дитиною – 5 питань, про захист майнових та житлових прав дітей-сиріт – 8 питань, про негайне відібрання малолітніх дітей у зв'язку з загрозою життя та здоров'ю – 1 питання, про затвердження висновків про доцільність бути призначеними опікунами та піклувальниками над малолітніми неповнолітніми дітьми – 5 питань було розглянуто. При наданні клопотання щодо призначення почесного звання матері-героїні багатодітним матерям було розглянуто 4 питання. Про затвердження висновку про доцільність визначення місця проживання малолітніх неповнолітніх дітей разом з батьком – 2 питання. Про затвердження висновку про доцільність визначення місця проживання разом з матір'ю – 1 питання. Про визначення місця проживання малолітніх або неповнолітніх дітей – 5 питань. Про надання дозволу на укладення договору про поділ спадщини між неповнолітніми дітьми за згодою матері – 1 питання.
про надання дозволу на купівлю земельних ділянок під імені малолітніх дітей. Два питання розглянуто було. Про надання дозволу неповнолітній дитині на вчинення правочинів щодо оренди нерухомого майна за згодою батька – одне питання. Про тимчасове влаштування дітей, які залишились без батьківського піклування в сім'ю родичів – три питання було розглянуто. Про надання малолітнім неповнолітнім дітям статусу дітей-сиріт – п'ять питань. Про надання дозволу на укладення договору про поділ спадщини з малолітніми та неповнолітніми дітьми – одне питання. Про надання дозволу на припинення права на аліменти у зв'язку з набуттям права на власності на нерухоме майно неповнолітньою особою – одне питання. Про відрахування неповнолітніх дітей із закладу вищої або вищої передвищої освіти – два питання. Про надання дозволу на зарахування малолітніх дітей до закладів фізичної культури та спорту на цілодобове перебування – сім питань. Про надання дозволу малолітнім дітям на вчинення правочину щодо оренди нерухомого майна за згодою матері – одне питання. Про тимчасове влаштування дітей-сиріт сім'ю родичів – одне питання. Про затвердження висновку про підтвердження місця проживання дітей для їх тимчасового виїзду за межі України – п'ять питань. Про доцільність влаштування малолітніх дітей на цілодобове перебування в закладі, який здійснює інституційний догляд та виховання дітей – одне питання. Про доцільність продовження цілодобового перебування малолітніх дітей в закладі, який здійснює інституційний догляд та виховання дітей – сім питань. Про надання малолітнім дітям статусу дітей, позбавлених батьківського піклування – три питання було розглянуто. Про припинення опіки над малолітніми дітьми – два питання. Про припинення піклування над неповнолітніми дітьми – одне питання. Про взяття на облік та продовження функціонування прийомних сімей – три питання. Про доцільність влаштування малолітніх дітей до навчально-реабілітаційних центрів на цілодобове перебування – одне питання. Про надання дозволу на передачу часток нерухомого майна малолітнім дітям в рахунок аліментів – одне питання. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав відносно малолітніх дітей – три питання. Про надання дозволу неповнолітнім дітям на купівлю житлового будинку за згодою матері – одне питання. Про надання дозволу неповнолітнім дітям на укладення договорів про зміну черговості та поділу спадщини за згодою матері – одне питання. Про надання дозволу на укладення договору про поділ спадщини від імені малолітніх дітей – одне питання. Про влаштування до дитячих будинків сімейного типу малолітніх дітей – одне питання. Про взяття на облік та продовження функціонування дитячого будинку сімейного типу – одне питання. Про виведення дітей із прийомних сімей – два питання було розглянуто. Про затвердження висновку про доцільність змінити прізвище малолітній дитині – одне питання. Про створення комісії з питань захисту прав дитини та затвердження положення – одне питання. Такі питання були розглянуті на протязі 2021 року. Пропоную погодити роботу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за 2021 рік. Хто за, прошу голосувати за, проти, утримались, немає. Наступне питання 30. Про роботу постійно діючої комісії по профілактиці насильства та жорстокості в сім'ях за 2021 рік. І коротенько. Коротенько, добре. Протягом 2021 року було проведено 4 засідання комісії, протягом якого було розглянуто вчинки правопорушників, які вчинили насильство в сім'ях, які нам дані надають Миронівський відділ поліції номер 2. Тому протягом січня 2021 року було розглянуто за 4 квартал 2020 року, де було зафіксовано 5 випадків. В березні місяці було розглянуто, проведено комісію та розглянуто 5 випадків правопорушень за перший квартал 2021 року. В серпні місяці було розглянуто 13 випадків насильства в сім'ях за період другого кварталу 2021 року. В жовтні місяці було розглянуто 26 випадків за третій квартал правопорушень. Всіх правопорушників було викликано на засідання комісії, з якими було проведено бесіду та роз'яснювальну роботу щодо неприпустимості повторного вчинення насильства, особливо в сім'ях, в яких виховуються малолітні діти. Члени виконкому затвердили звіт комісії. Творчий світ Наталії Дудченко. Під таким девізом проходить виставка вишивок майстрині у читальній залі Миронівської базової бібліотеки. Ми завітали сьогодні у залу і помилувалися також цими прекрасними роботами та запросили до розмови нашу майстриню.
Наталія Миколаївна, що для вас є робота з голкою, з ниткою, за вишиванням? Улюблена праця, улюблене заняття. Оцим я займаюся. Хто вас навчив? Мене навчила мама, якої, на жаль, зараз немає. Але, наскільки я знаю, що тут є роботи і мамині, не тільки ваші. Так, є роботи і мамині, і мої. От яка робота для вас найбільш важлива, пам'ятна така, особлива? Рушники. Рушники я саме більше люблю вишивати рушники. А чого саме рушники? Ну, так чомусь із самого разу захопилася. Але вишиваю і буває, що Шевченка вишиваю, коли якщо. Серветки займаюся, ну, більш за рушники. Да. У вас є улюблений колір? Мій улюблений колір – це розовий. Розовий такий святковий, так можна сказати? Да. А ви свою першу вишивку пам'ятаєте? Перша вишивка – це була котики, з якої я почала вишивати. А коли це було? Ну, це було десь, може, років 15. Так. Тобто можна сказати, що ви не з дитинства вишиваєте, так? Ні. Я з дитинства не вишивала. Я вже почала вишивати тоді, коли мама пішла у вишивальню працювати, тому що вона входила із медицини і працювала в вишивальні 3 роки. Є така робота, над якою ви дуже довго працювали? Є одна подушка. А тут вона є на виставці? Є. Ну, ви її нам покажете, так? Так. Скажіть, будь ласка, от коли вам найкраще вишивається? Ввечері, чи вранці, чи за дня? Чи вас треба, щоб був якийсь особливий настрій? Для цього потрібно настрій, щоб сісти, вишивати улюблену свою, робити роботу з настроєм. Ну, звичайно, є, мабуть, якісь і плани. Що ви плануєте, що б ви хотіли вишити? Я планую спробувати вишивати ікони, так як вишивала мама. Мамі дано було ікони вишивати, мені – ні. Ну, це ще попереду, так? Це попереду. Ну, і взагалі дивлюся, що ваші вишивки, вони такі особливі, яскраві. Чому ви обираєте саме такий яскравий відтінок ниток? Ну, так мені подобається. Такий настрій. Так, такий настрій. Ваші роботи ви взагалі-то, ну, комусь їх продаєте чи даруєте? Де ваші роботи можна побачити? Ну, у мене роботи в основному були, люди брали у Данію, у Прибалтику, ну, а так в основному рушники беруть на весілля. Так що, якщо, то до вас можна навіть можна, і звертатися. Можна. Скажіть, будь ласка, от якби вас попросили сказати, що от вишивка – це що таке? Як би ви знайшли таке речення, яким би, ну, захопили тих, хто ще сумнівається, чи займатися цією роботою, чи ні? Ну, це просто треба мати любов до цього. Любов – це захоплення. Вишивка – це наш український унікальний код, який зберігає традиції народу, красу рідного краю і мистецтво самих майстрів, таких як миронівчанка Наталія Дудченко. Тож ви маєте можливість побачити, доторкнутися до цієї краси, завітавши до читальної зали бібліотеки. І на закінчення інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». 10 та 11 лютого очікується хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Лише вночі 10 лютого невеликий дощ та мокрий сніг. На дорогах вночі та вранці місцями ожеледиться. Вітер західний, південно-західний, 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 4-9 градусів тепла.
12 та 13 лютого очікується без опадів. Температура 12 лютого вночі від 1 тепла до 4 морозу, 13 лютого 3-8 градусів морозу, вдень 0-5 градусів тепла.